Боротьба за бурштин триває. На Рівненщині, неподалік села Осова, місцеві жителі напали на правоохоронців. Жбурляли в них каміння, били палицями. Постраждали троє поліцейських. Через що виник конфлікт, яких заходів вживає влада? Дивимося далі. Працівники лісгоспу приїхали в урочище поблизу села Осова під охороною поліції. Пригнали спецтехніку. Хотіли зарівняти ями і траншеї, які вирили копачі для незаконного видобування бурштину. Але місцеві жителі стали стіною. Зав'язалася бійка. В результаті було заподіяно тілесні ушкодження для трьох працівників поліції. Інші деякі працівники поліції отримали незначні тілесні ушкодження та до лікувальних закладів не зверталися. Сімох найактивніших поліція затримала, але під арешт взяли тільки трьох. Кримінальне провадження відкрили одразу за кількома статтями. Це масові безпорядки, заподіяні тілесні ушкодження працівникам поліції, 342 – опір працівникам поліції та 343 – це втручання в роботу поліції під час виконання ними службових обов'язків. Протистояти нелегальним копачам місцева поліція фактично не може. Найскладніша ситуація в урочищі Гальбін Сарненського району. Тут працює близько 200 мотопомп. Місцеві депутати просять повернути в область бійців Нацгвардії, які допомагали місцевим у боротьбі з незаконним видобуванням бурштину. Напередодні облрада зібралася на позачергове засідання і прийняла звернення до керівництва країни і силовиків. Звернення депутатів Рівненської обласної ради до президента, Кабінету міністрів, Генеральної прокуратури, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ щодо вжиття у найкоротші строки відповідних заходів реагування в боротьбі з нелегальним видобутком бурштину в Рівненській області. Є пропозиція за основу і в цілому проголосувати. Звернення депутати підтримали. Тепер чекають відповіді з Києва, адже ситуація загострюється буквально щодня. Ольга Теребинська, Марія Андрейчук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.